У ніч проти 1 листопада у багатьох країнах святкують Геловін. Особливої популярності набуло це свято у Сполучених Штатах. Щороку на підготовку до нього американці витрачають майже 3 мільярди доларів. Традиційно цього дня люди вдягають страхітливі костюми та прикрашають свої домівки моторошними декораціями. За повір'ям, це має відлякувати темних духів, які на Геловін виходять з потойбічного світу та блукають вулицями. Головний атрибут Геловіну – гарбуз. Зазвичай з нього вирізають обличчя, виймають середину та ставлять туди свічку.